Вітаю вас, дорогі глядачі. В ефірі, як і завжди цей час, програма Духовне Джерело. Сьогодні ми будемо розглядати таке цікаве, актуальне питання. Питання звучить так: чи можлива симфонія між церквою і державою? Це питання старе, як світ, але завжди потрібне, скажімо так, роз'яснення. Цього питання завжди потрібно на кожному етапі, на кожному періоді розвитку людства будь-якої держави, будь-якого суспільного ладу. тому що це одна з самих таких важких проблем реалізації церкви в державі і віднесення державного апарату до церкви. Як має бути це поєднання? Наскільки можливо, наскільки правильно, де ці межі цього поєднання, де межі цієї співпраці? Чи вони закінчуються? До чого доброго можуть привести? чи навпаки, до чого поганого можуть привести з історії церкви? Ми бачили багато таких періодів, коли це існування приносило і позитивні плоди. Це співвідношення і ця співпраця, але бачимо і багато з історії церкви, коли ця взаємодія інколи набувала негативного характеру і назавжди залишалася в історії церкви, історії певної держави, скажімо, такою не досить приємною сторінкою. Тому сьогодні ще наше питання: отець Олександр, до вас взагалі що таке ця симфонія або взаємодія церкви і держави, і як давно вона виникла на фоні чого вона виникла, і взагалі це можливо це зараз. Ну, симфонія гарне слово, звичайно, якщо перекласти з грецької мови, означає співзвучність, гармонія між двома частинами якоїсь цілісності. Так, що ви знаєте, в ідеалі держава мала стати царкою, в ідеалі ну, пригадується така ілюзія Миколи Васильовича Гоголя, видатного письменника, класика. Він був дуже релігійною людиною, віруючою. І, звичайно, він багато писав про це, про церкву, про церковну історію. І в нього така була, знаєте, мета. Звичайно, недосяжна мета, але він про це писав і говорив, щоб держава стала якимось монастирем. Тобто повністю таким духовним явищем в історії. Ну, звичайно, це неможливо, це як ідеал. Як я вже сказав, що в ідеалі держава б мала стати церквою. І, звичайно, це було прекрасно. Але насправді історія нам свідчить про те, що такий ідеал він являється, би, бажаним, але поки що історія не змогла його досягти. Якщо взагалі говорити про ці дві сторони, як ви сказали, це древня така історія, таке древнє питання, держава і церква ну, в такому образному розумінні вона існувала ще і до християнського періоду, так? Скажімо, коли Мойсей виводив свій народ із єгипетського полону, звичайно, він звертався до царя, так? Це називалося теократія, божественне управління. Звертався він так, він звертався до єгипетського фараона. як відомо, єгипетський фараон особляв собі і, скажімо так, державну владу у класичному розумінні всю повноту, і релігійну, тому що він був верховним жерцем. Представником, так би мовити, богів. І, звичайно, бачите, тут уже якби присутні ці дві складові, які в ідеалі мали поєднатися, і, по суті, держава мала стати церквою. Можна так сказати, божественний задум такий, ідеальний. І коли Моїсей вивів народ із цього єгипетського полону, як відомо. Він цей народ вів для того, щоб цей народ став Божим народом. А що це означає? Це також означає, що царем народу буде сам Бог. Тобто цей народ буде особлювати, якби, скажімо, цю місію велику, коли дійсно одна складова переходить в іншу, і це такий ідеальний задум. Але, як ми знаємо, він, по суті, стикнувся з дуже. Багатьма складнощами. Якщо згадати біблійну історію, як там сказано гарненько, що коли Моїсе вивів цей народ, який мав стати ідеальним Божим народом, цей народ почав що роптати. Тобто, як же вийшли в пустиню? Нічого нема, треба йти? Звичайно, є така впевненість, що сам Господь веде цей народ, і це було б дуже прекрасно, так? якщо б народ відчував. Що його царем є сам Бог, і все було чудово. Але насправді, як ми знаємо, цей народ почав лякатись цього важкого шляху, це ж подвиг, свобода, але свобода дуже важка для народу. І там, як сказано, гарно, що вони почали роптати, повертатись назад у рабство, так? згадали Єгипет, державу, де все було ну, безпека якась, де вони були більш-менш ситі. І так далі. Незважаючи на те, що Господь що, давав все, для того, щоб вони зрозуміли, що в них все буде дуже добре. Можна згадати небесну ману, яку він посилав, так? перевів їх через море, оберігав їх, дав їм воду із скали, і скали, і так далі. Тобто багато чудес відбувалося. І дійсно, можна було відчувати, що сам Господь веде цей народ, і тоді вже. Цей народ як сукупність, як якась ідея, скажімо, навіть у історичному розумінні державна ідея, тому що народ має бути об'єднаний законом, але в той же час він має бути свідком, що таке можливо, чудо, що держава стає церквою в повному розумінні. Ось. Але насправді так не сталося, як ми знаємо. Ми знаємо, що в землю обітувану. Цей народ не прийшов, ну, як і вийшов із рабства, із Єгипту. Прийшло інше покоління, так, начебто загартоване, підготовлене, тому що воно бачило цю історію і дійсно отримали землю, так, конкретну землю, де можна вже було будувати державу, отримали закон, божественне покровительство. І, здавало, все буде добре. Але насправді, як ми знаємо, що нічого такого не відбулося. Як там гарно сказано у Біблії, що народ відчув, що все-таки їм потрібен земний цар. Чому? Ну, тому що, очевидно, Небесному царю вони не довіряють. Духовний рівень дуже невисокий. Це, це питання піднімається при пророку Самуїлі. Говорить, звичайно, нам, як іншим народом ну, вибір ві... нам царя. Це вічне питання, це не тільки питання тої епохи, але це епоха, якби класичний приклад, що народ починає вимагати царя, тобто державу у земному розумінні. Тобто, ця велика ідея була втрачена. І тоді що виходить, звичайно, Господь? Покровительство народу, але в той же час приходить розуміння, що цей народ хоче мати державу в земному розумінні, в земному вимірі, як там сказано, хоче мати таких царів, як інші народи, які би нас захищав, який би робив наше життя більш комфортним, тому що нападають і на племінники, і так далі. І так далі. Ми не відчуваємо себе в безпеці. А чому не відчуваємо? Тому що не довіряємо Богу, хоч він робив чудеса для нас, вів нас, але ми все-таки ось такий жестоковийний народ, що ми хочемо жити по своєму людському розуму, як інші народи взагалі-то. Тобто опуститись до язичників. Ну і будемо мати державу, будемо мати свого царя, закони і так далі. Ну, Звичайно, як ми знаємо, це дуже засмутило пророка Самуїла. Людина благочестива, яка спілкувалася з Богом, яка робила все для того, щоб донести цей закон Божий, щоб його реалізувати в земному житті. Але він побачив, що з цього нічого не виходить, звичайно, відчув, що він не може виконати свою місію. І тоді його Господь заспокоїв, як сказав. Не турбуйся, мене вони відкинули, буде, звичайно, мати царя. І там дуже гарненько йде перелік, які це будуть царі. Взагалі-то будуть неблагочестиві. Не те, не вони відкинули, відкинули мене, а так, за так. царя ну, задають краще вони землі. Вони не хочуть, щоб я був царем. Тобто, щоб була церква в істинному розумінні. Вони хочуть жити по законам земним, інших народів, язичників. Да, у них є держава, вони навіть великі держави, взяти Єгипет, це цивілізація, це дійсно, ну, скажімо, колосальна держава. З великими культурними набутками, релігійними традиціями ну, звичайно, це велич, земна. І ось цей народ, який, по суті, мав виконати цю височайшу духовну місію, він сказав, хоч так, як інші, у них все вроді би так непогано виходить держава, так що ми хочемо таку мати. Ну, а це, звичайно, було велике падіння, тому що Господь сказав, звичайно, будуть вони мати царів. Які будуть над ними знущатись, експлуатувати їх і потакати своїм людським гріховним пристрастям. І ви знаєте, коли йде перелік оцих царів, навіть як книги царів да, в Біблії, дуже багато написано про цей період. Як там гарно сказано, що більшість царів неблагочестивими були. Ось. Ось така держава була. Була церква, да, старозавітна, яка мала закон, який через Мойсеїм був даний. Ця церква більш-менш виконувала свою місію, так там жертви приносились. Вели вони якесь релігійне життя, так, церква була, але була й держава, яка, по суті, мала відтворювати духовний рівень. Ну і виявляло, що царі переважно були неблагочестивими в різних аспектах. Навіть якщо взяти самих великих, ну, перший царь Саул, він закінчив, як ми знаємо, дуже погано, трагічно, ганебно, по суті. Тому що віддалився настільки від Бога, що взагалі втратив життя ганебним чином. Якщо навіть назвати видатних, так, Давид Соломон, будь ласка, ну, це самі видатні представники цього періоду царського, Давид, псалмопівець, так? людина, яка писала псалми, це основа молитв. І в той же час ми знаємо, що він допускав великі помилки, грішив. Так далі. Для, для єврейського народу цар Давид – це завжди та людина, яка створила цю державу. Єрусалим стає столицею, він об'єднав Ну, і повноту, скажімо так, повноту, тому що столицею став Єрусалим, він централізував владу, він об'єднав ці коліни, які там були. По суті, він заснував цю державу, яка мала виконувати місію, але вона виконувала цю місію, як ми знаємо, ось так бачите, були не гаразди, і між церквою і державою не було цієї гармонії, не було. І сама старозавітна церква, вона не мала високий духовний рівень, ну, приносили вони жарти, так би мовити, зовнішній аспект домінуючим був. Ну а самі царі вже жили по своїм законам, були навіть такі, що взагалі впадали в язичництво. Якщо згадати оцей період, пророк Ілії, цар, да, який мав жінку царицю язичницю яка цих богів принесла, ці традиції і так далі. Взяти премудрого Соломона. Соломон, який одержав мудрість від Бога, про нього багато написано в Біблії, але як він закінчив, закінчив також дуже, ну, скажімо так, невдало, тому що це многоженство, ця слава, це багатство, затьмарило йому голову. І тоді це язичництво, як кажуть, прийшло через всі ці шпарини. У цю державу. І що це означало? Що це церковне неблагополуччя, воно, звичайно, викличе і державне неблагополуччя, що ця держава існувати довго не зможе. І дійсно, нам історія навіть чіткі дати зафіксувала, що після Соломона, оцей Ізраїль, він розколовся, звичайно, розколовся на дві частини на рівні. Більша частина відійшла, як ми знаємо, на північ. За ними збиралася назва Ізраїль, по суті, а менша частина залишилась так званою іудеєю зі столицею Єрусалим і храмом, так? довелося церковне життя. Як закінчилась історія Ізраїлю у 722 році до Різдва Христова Асирійська імперія повністю знищила цей Ізраїль, від нього нічого не залишилось. Будь ласка. Недовго проіснувала іудеї. 586 році, як відомо, Вавилонський цар на знищив цю іудею, зруйнував цей перший Русалимський храм. Значну частину еліту відправив у Вавилонський полон. Ось, будь ласка. Як завершилася ця симфонія, скажімо так, в іронічному аспекті? Для цього народу, який мав нести цю високу місію. Отець Олександр, коли ми говоримо за Симфонію, все ж таки ми більше розуміємо, що ця реалізація була вже в новозавітній період. Тобто це не так старозавітня церква, а новозавітня церква. Це період, цих якраз Римської імперії Візантійської старозавітна імперії. церква це свого роду прообраз новозавітної. На старозавітну церкву ставилась певна мета, божественна. І цю мету вона мала показати, в якійсь мірі вона показала, але, як ми бачимо, не дуже вдало. Тому що сама держава перестала існувати. І цей храм, який вони мали, це, по суті, особлення присутності Божої, особлення старозавітної церкви. Храм цей був зруйнований, будь ласка, це якраз, як вам сказати, це був величезний урок для майбутнього. І, звичайно, перед Нозавітною церквою стоїть таке саме питання, що, по крайній мірі, якщо ідеального е, втілення, не може бути, не буває, що держава стає церквою, то звичайно, хоча була оця симфонія, співзвучність, до якої треба прямувати. Але що ми бачимо, якщо ми згадаємо вже івангельську да, історію, івангельські події, сам Спаситель сказав, що царство має від миру цього. Він на що звернув увагу? Він взагалі-то не звертав увагу на. Державу земному розумінні. Пам'ятаєте, як йому там задавали ці лукаві питання, провокаційні, ось що кесареве, що Богово? А це провокаційні питання були. Чому? Ну, хотіли, якби його звинуватити в тому, що він взагалі-то проти кесаря, проти влади, проти держави того часу Римської імперії, проти влади Римського імператора. І тому ці питання були: що ж таке кесарєво? На монеті зображення кесаря, кесаря, звичайно, як він сказав, кесарю кесарве, а Богу Боже. Тобто він на що звернув увагу, що взагалі-то оця земна влада, яка вона є, вона завжди буде проблемою для духовного життя. І це вже показав старозавітний період. Тому що земна влада все-таки вона живе в земному вимірі. І неможливо поєднати ці два виміри – земний і небесний. Це завжди буде великою духовною проблемою, як ми побачили, дійсно так воно і сталося. І тому сам Спаситель вже показав на своєму прикладі, що дійсно це ну, трагічне поєднання, що в майбутньому взагалі-то події оцього співвідношення будуть трагічними. І сам Спаситель, він же чітко на що казав. Що він взагалі-то прийшов на землю не для того, щоб перемогти державну владу римську, так? такі ж були. Ну, Сприйняття навіть учні його, да, апостоли, вони в цьому аспекті спочатку думали, що він прийде як визволитель у земному аспекті. Тобто звільнить від римського володарювання, від римського рабства, як вони казали, і тоді дійсно все буде дуже гарно. Ось така була уява, і Спаситель в цьому відношенні він завжди вказував на те, що я прийшов для того, щоб перемогти, бути переможцем. Але в якому розумінні бути переможцем? Як там гарно сказано, Христос Ніка по-грецьки, Христос побіділь, переможець. В якому розумінні Він переможець? А вже сприймало, що він прийшов для того, щоб перемогти владу римського кесаря. І, до речі, в цьому його і звинуватили. Тобто, звинувачення було не релігійне а яке? Політично. Чисто політично. Хоча Сінедріон, так, оцей паросвященник і так далі, звинувачення то було релігійне. Це було чоловіком у творі себе сина Божого. Так, да, по суті, церковне було звинувачення в їхньому кругу. Він богохульник, так? І, звичайно, він заслуговує на смертну кару. Ну, як здійснювала смертна кара у Ветхому Завіті? Побивали каміннями. Ну була така, ну, скажімо, прийнята, якби побивали камінням, кожен брав камінь і били людину, поки вона не помирала. Це була кара за богохульство. І, звичайно, в цьому звинуватили Спасителя. Звинувачення було релігійне, так? Ну, скажімо, церковне. Але виносити вирок могла тільки римська влада. А римська влада, вона ж не оперувала категоріями церковними ну, іудейськими. І тому, звичайно, що як було поставлено питання? Що він? Бунтівник. Він хоче стати ким? Царем іудейським. Та вже не сказано, що він богохульник. Понтій Пілат же як написав? Він же не писав Ісус Назарянин богохульник. Він взагалі не сприймав таке. такої статті в римському законі не було, як він написав, Ісус Назарин цар іудейський. А що таке Ісус Назарен? Цар іудейський це претензія на владу римського імператора. Тому що царем іудейським є хто? Кесар. Бачите, як тут іде це спотворення, і вже на Іванівському прикладі ми можемо бачити, як трагічно ці події розвиваються. І Спаситель завжди говорив, що. Він прийшов не для того. І давав зрозуміти, не для того, щоб перемогти владу римську. Після римської влади буде інша. Після Римської імперії буде багато імперій, цих земних держав. І це не суттєво. Де Римська імперія зараз? Її нема. Вона залишилась тільки на сторінках історії, іншої імперії і так далі. Він прийшов для того, щоб перемогти якого гнобителя? Усіх народів, всіх племен до цього часу смерть. Він переможе смерть. Ось це чисто духовний аспект, ідеальний. І, по суті, в ідеальній, скажімо, духовному втіленні саме про це йшла мова, що він прийшов перемогти смерть. І тому бачите, ці питання про державну владу, про те, щоб з нею боротися, так? Там же були сікарі, зілоти. А хто такі сікарі, зілоти? Це ті патріоти, які боролись проти римської влади, вбивали римських солдатів і так далі. І так далі. Які стали причиною зруйнування Русалимського... ну, Єрусалим, Єрусалимського храму і мільйон жертв. Навіть оці розбійники, які були по праву у ліву сторону від Спасителя на хресті, хто це такі? Це, очевидно, ці якраз патріоти, які вбивали римських солдатів, бо, ну, боролись проти римської влади. Ось, Це було дуже поширене явище. Тому і називались зілотами, бо. Сікарями, непримиримими. Будь ласка, але Спаситель в цьому відношенні завжди заспокоював навіть своїх учнів, які не зовсім розуміли спочатку, як вони там говорили, що ось наш учитель, звичайно, це велика людина. Він буде у своїй славі. Як цар. І ми біля нього, звичайно, що? Кожен одержить. Бачите, як він сказав. Що не знаєте, яку чашу буде тепити зі мною? Ви взагалі собі не уявляєте, що вас чекає, яке царство. І пам'ятаєте, як там відбулися ці трагічні події, що вони всі були перелякані, і навіть самий мужній з них, так достойніший, Подожити, апостол Петро, який говорив, що я там завжди буду з тобою, і той, що тричі відрікається. Бачите, як тут Спаситель показав, що таке. Яке співвідношення між земним виміром і небесним. І, по суті, і ця, ну скажімо так, трагічна колізія залишилась держава і церква, держава і церква. Ось як поєднувати. І коли вже, як ви вже відмітили, а як же в християнському періоді історії, як же тут бути, все-таки симфонія? Так, звичайно, така мета була поставлена, щоб оце земне життя воцерковити. Ну, по суті, церковь, державу. І, звичайно, ми можемо привести такі приклади. приймати. Олександр, якщо ми розглядаємо перші три століття, ми знаємо, що це період гоніння. Тобто, звичайно. Церква в Утиску. Але от коли наступає міланський едикт. от, І ви знаєте, в чому цікавість, от, як відмітили ці перші три періоди, це якраз оце непорозуміння. Це велике непорозуміння між римською владою і християнами. Чому? Тому що взагалі-то римська влада до релігії відносилася як толерантно. Будь ласка, вірте. Своїм богам, а богів вже багато було в язичництві з Єгипту, із Сирії там, із Персії, і так далі. А в Римі зібрали всі релігії світу, по суті, ну, столиця світу. Туди всі збігались. І релігійні діячі, і філософи, і школи відкривали, і так далі. І так далі. І там цих жартовників було, знаєте, скільки? скільки завгодно. Якщо ви приходили в Рим, ви могли принести жертву любим богам. Любим богам, будь ласка, приносьте, тут не було проблеми. Тобто римська влада в цьому відношенні була дуже спокійна. В чому заключалась суть? Що для язичників взагалі то було безпроблемно приносити жертву в честь римського кесаря-імператора. Ну, Це ж язичництво, по суті. А якщо ти приносиш жертву в честь римського імператора, це означає, що ти лояльний взагалі до держави. З точки зору державного права, ти громадянин, ну. Який вважається благонадійним. А що тут виходить, скажімо, з іудейством? Іудейство, по суті, тут проблема була. Іудеї відмовлялись це робити. Чому? Тому що вони поклонялись єдиному Богу. Будь ласка. Оця колізія вже виникала між римською владою і іудейством як історичним і церковним феноменом. І ви знаєте, в певній мірі римляни, що мирилися з цією ситуацією? В певній мірі вони мирились. В якому розумінні? Ну, робили виняток. І навіть там історики згадують, і тоді була корупція, що навіть іудеї відкупали, щоб цього не робити, і так далі, різними методами через римських чиновників. І, в общем-то, вони дивились на це так сквізь, знаєте, так ось. Ну, а нас християнами взагалі вийшла трагічна історія. Чому? Ну, з іудеями ясно тут. А хто такі християни для римської влади? Це взагалі Це не релігія взагалі -та. з точки зору що тодішнього розуміння. Ну, є релігії єгипетські і так далі, персидська. є жертви живоприносять. А що такі християни? Не іудеї так. Однозначно, не іудейство. Поклоняються якомусь христу. І навіть римські намісники, губернатори доносили в Рим, що ось християни якомусь христу поклоняються там і так далі. Бачите, і тут якраз була це от така колізія, що римська влада не сприймала християн як релігію. Ну, якщо не, як не релігію, то хто вони? Злочинці державні. Вони взагалі-то люди неблагонадійні. І пам'ятаєте, в ці роки, скільки про християн всякі ці історії розповсюджу, вони ховаються десь там, у катакомбах, а що то вони там роблять? Чому вони ховаються? Ах, вони ховаються, тому що вони там безобразнічують, вони дітей поїдають, ну і так далі. Всякі жахи розказували про християн. Ну, звичайно, це ж взагалі то злочинці. І На тому... фоні цього зароджується ціла плеяда наших славетних апологетів, які дають захист, аргументацію, ну, чи роз'яснюють. І, і бачите, як це все спотворювалося, що і навіть достойні римські імператори, яких, можна сказати, Марк Аврелій, да? Аврелій – філософ, людина дуже інтелектуально підготовлена. По суті, це Стоїк, який взагалі-то, ну як вам сказати, він хотів духовної висоти, про це думав. І навіть він не сприймав християн, тому що про них це все було всі чутки. Бо троян. І, по суті, вони в певній мірі кожен був гонителя, А гоніння були жахливі. Нерон. Що з Нероном сталося? Ну, Нерон це хвора, хвора людина, як ми знаємо, він підпалив Рим. А коли вже почались ці всі ну, для нього проблеми, що він зробив? Ну, він сказав, ну хто це може зробити? Християни, вони злочинці, вони ж взагалі неблагонадійні. Бачите, як це все до IV століття, оця трагічна історія розвивалася між християнською церквою і римською державою. І саме, як гарно сказав Апологет Тертуліан, так? Він сказав, що наша церква виростає на крові мучеників. Кров мучеників це сім'я християнства. Ось так. А чому? Тому що крові було дуже багато, багато крові, і тому християни свідчили саме оцим мученичеством перед римською владою, яка взагалі-то дивилась на це явище досить ну, неоднозначно, тому що багато видатних римлян почали вже придивлятись до. Цього явища і причали приходити до висновку, що дійсно наступає якась насправді нова ера. У зверненні Туртуляна там дуже цікаво, Він коли звертається до імператора, він говорить, що хоч і знищити, а якщо християни являються твоїми друзями, а якщо вони будуть у твоєму палаці, якщо це буде половина міста, каже, ти готовий знищити ці міста. Він гарно сказав, ми всюди, є зараз, всюди, да. ми в суді, ми в армії, ми серед чиновників і так далі. Ми, ми навіть серед намісників. І так далі. Тобто, дійсно, поширення християнства воно було не випадковим явищем, і, по суті, це було таке внутрішнє переродження, яке в IV столітті вже одержало що? повноту втілення, тому що християнином стає хто? Сам римський кесар? А це вжесвітнє історичне явище, це універсалізм, коли імператор Константин. Як гарно там сказано в його житті йому було видіння, Христа цим переможеш, всім побідіш, знамення Христа. І тому, по суті, саме Константин встановлює, що хрестоношення. Хрести на щитах римських воїнів його армії, хоругві оці штандарти армійські, по суті, потім воздвіження Христа Господнього в Єрусалимі це ж ця епоха. І тому не випадково цю IV століття від Різдва Христова називають золотою епохою християнської писемності, тому що прийшли в церкву люди вже, які надзвичайно освічені і духовно високого рівня, як на Сході, так і на Заході. Тут ми можемо назвати ці самі ну, вселенські імена на сході, оці знамениті, оці капедукійці. Василій Великий, Григорій Богослов, Григорій Назіанзен. Йоанн Златоуст, на Заході, будь ласка, блажений Августин, блажений Єронім, святий Кіпрян Карфагенський, святий Амбросім Мідіоланський, ця когорта Зеленський. Єронім, блажений Єронів. Єронім, ну, Острідонський, будь ласка, 4 століття. Ось. І тоді вже дійсно виникає ця проблема симфонії. Якщо вже, скажімо, імперія стає християнською, вона має воцерковитись. І бачите, як впливало один на одного в позитивному аспекті. Чому? Тому що церква наповнює зовнішні форми імперії церковним змістом. Скажімо, День Сонця, оцей праздник імперський, ну, стає Різдвом Христовим, так? оці базиліки, да? споруди. А що таке Базиліка? Базиліка це. Общественні споруди суспільного користування, тому і називались царськими. Василевс, Базілевс, царські споруди. Ну, це якби такі е, великі приміщення, де збирались люди для якихось масових таких міроприємств. Базиліки стають церквами. Тобто перші архітектурні форми церковного будівництва, по суті, вони від оцих імперських базилік. Ну і так далі, і так далі. Сама навіть. Скажімо, церковний спів, оце осмоглася, вісім рівнів церковного спів, ну, як приклад, взятий також із, по суті, традиції до християнської і так далі. Тобто позитивно впливають, а зовнішні форми імперії накладуються на організаційні структури Вселенської церкви, виникають патріархати. Тут дуже цікаве питання з ім'ям Константина Великого. Пов'язано скликання першого Соленського собору, Нікейського собору. Це 325 рік. Ну що я хочу сказати? Вроді би така, скажімо, кульмінаційна і сильна подія для церкви. Це перший такий епохальний з'їзд з усіх з усіх християн, з усіх сходів імперії, з усіх заходів, у самих кращих богословів, самих авторитетних вирішення деяких питань таких церковних. Сам Константин присутній на соборі. alê Тут ми бачимо, що саме з подачі Константина Велика відбувається, це Нікейський собор, е, з його участі відбувається і прописання символу віри. Е, з подачі ну, ми знаємо, в нього консультант був це Осія Кордубська, тобто з його подачі. Але і надалі ми бачимо, що і, е, трошки непорозуміння після самого собору, тобто він е, творить дію, яка має об'єднати Римську імперію. А по факту ми бачимо, що з історії вона трошки розділила на аріан і не аріан. Ну, розкажіть нам трошки цей період, ось якраз коли держава чекає. Ну, для нашої теми зараз суттєво, що сама держава, імперія починає сприяти церковному будівництву, як ви відмітили, що ініціатором скликання Вселенського собору стає імператор. Це велика справа, тому що тільки він міг це зробити у вселенському розумінні. Тобто сам Константин приносить вже в церковний простір вселенськість ейкумену, тобто, скликає єпископів із Заходу, і Сходу, і так далі. І так далі. Ось. Це позитивний фактор, що дійсно якби була тенденція, що імперія стех вона буде воцерковлятися. І, по суті, буде ну, спрямування до цього ідеалу симфонії. Оце гармонійне поєднання між, скажімо, державою, як тема сьогоднішньої нашої з вами розмови і церкви, в ідеалі мала бути ця симфонія, і навіть цей візантійський символ, двоглавий Орел, він якраз вказує на те, що дійсно ця ідеальна мета. Вона завжди була присутня, але як її досягнути? Ну, ми бачимо тут знову оці всі, ну, скажімо так, складнощі, що все-таки земне царство, воно має свої особливості. Оцей земний вимір, він завжди тягне вниз, І тому що виходить, ну, Римська імперія, Західна Східна, це ми знаємо. Перший Рим класичний Рим, так? другий Рим це Константинополь. Де, який заснував сам Константин, в майбутньому прекрасна величезна Візантійська імперія православна, ось, будь ласка, і так би мовити, якісь тенденції до симфонії відбуваються. Але в той же час, як ви вже відмітили, виникають певні проблеми, коли, скажімо, держава починає брати на себе. Функції, які взагалі їй не мали би бути притаманні, що мається на увазі, імператори починають себе відчувати главами церкви, тобто вирішувати церковні питання у всіх аспектах. І тому виникають такі явища, які війшли в історію, як цезаропапизм так? і папоцезаризм. Будь ласка, два відхилення у церковному будівництві, в церковній історії, відхилення від симфонії. Очевидно, Цезаропапизм це на Сході, це Візантійське явище, коли імператори, на жаль, зважаючи на свої людські слабкості, починають вносити, ну, скажімо, такі спотворення в церковне життя ну, в різних аспектах. Про це багато написано, багато сказано. Тут можна взяти для ілюстрації, для прикладу, долю святителя. Яна Златоустого. Афанасія Олександрійська, Іана Златоустого, заслання. Ну, візьмемо М'яна Златоустого. Прекрасний святитель, прекрасний богослов, проповідник, аскет. І коли він прийшов на Константинопольську кафедру, що він побачив? Що взагалі духовне життя тут розбалоність? Духовне життя дуже впало, що треба щось міняти. Тобто, щоб оця розкош, до якої прямують, ця вся, скажімо, зовнішні форми. Вони негативно впливають на духовне життя. Він почав робити спроби, і досить такі кардинальні, що сталося, що, по суті, він завершив своє земне життя у, в засланні. Тобто, бачите, як уже державна влада, начебто воцерковлена, і церква стикаються з такими трагічними складнощами. Ну, Їх дуже багато таких прикладів можна навести і таким чином. Оця симфонія вона починає ну, давати отакі небажані явища, які історики відмітили, як Цезаропапизм. Ну, Цезар це імператор, кесар, папа, ну це глава церкви, по суті, папа, батько грецької мови. Ну, в такому розумінні папою ми називаємо римського єпископа, так він уйшов в історію. Ось. І таким чином, бачите, оця воцерковлена Візантійська імперія, вона дійсно була воцерковлена. Можна згадати, що, очевидно, це було вище досягнення у воцерковлення державного простору, тому що Візантійська імперія, ми знаємо, це була надзвичайно така ну, релігійна держава, в тому розумінні, що у Константинополі на кожній вулиці була церква, так, монастирів дуже багато. І дійсно ну, велось таке церковне життя. Хай буде у зовнішніх таких проявах більшій і міря, але все-таки вона була воцерковлена. але в той же час бачите. Оцей дисонанс у цій симфонії, коли земна влада перебирає на себе функції церковного устрою, Звичайно, з цього нічого не виходить, а тільки такі трагічні наслідки, які, по суті, що? Привели до чого, у XVI столітті Візантійська імперія примінила своє існування. Та це Олександр, дивіться, якщо виходячи з цього історичного такого екскурсу, взагалі, чи може? Тобто, чи можна, якщо ми бачимо, що все ж таки до ідеалу важко це притягнути. Тобто ми бачимо, що не завжди із сторони от, імператора в лиці говоримо державної якоїсь установи, державного апарату, не завжди є розуміння, що таке церква. Не завжди я розуміння, як вона має жити. Тобто, по суті, ми можемо сказати, що це взаємоіснування в земному пошуку, нашому земному, людському, воно досить складне. Трагічне. Можливо, навіть сказати. Що ми можемо сказати? Як можливо, тоді ця взаємодія має бути, чи взагалі не має бути? Якщо має бути, тоді як вона має бути? Ми вже сказали про ідеал взагалі-то. Але ідеал недосяжний. Так що співіснування церкви і держави, це взагалі-то історія трагічна, по суті. Вона була трагічною, залишається трагічною. І, на жаль, оця трагедія набувається більш таких чітких форм. Дивіться, на Заході там уже папа Цезаризм, там римський епископ, по суті, залишився якби в такому, ну скажімо, один серед єпископів таких впливових. Його оточували ці варварські королі, і він був об'єднучою духовною силою. Ось, згадати оцю священну Римську імперію Карла Великого, так? якого вже сам папа Римський поставляє на це царство, і так би мовити. Ось. Але тут сам римський єпископ, сам глава церкви, по суті, перебирає на себе функції держави, меч земний і так далі. І так далі. Дуже багато про це написано. Так, що, бачите, результуючу, якщо говорити про результуючу оце поєднання, з однієї сторони цезаря-папи, з іншої сторони, папа цезаря Це історичне явище, чітко зафіксовані. Далі, як взагалі-то має розвиватися це співвідношення, ми з вами прийшли до висновку, що воно взагалі-то трагічне. І цю трагедію ми можемо вже спостерігати, скажімо, вже на рівні нашого часу. Як держава і церква співіснували, як вони взаємодіяли і до чого це привело? Ми знаємо, що дійсно трагічно, тому що про це можна багато говорити, написано, що були навіть такі спроби, щоб взагалі церкви не було. Взагалі, що вона зникла, була б тільки розумна держава, побудована на засадах чого? Людського розману. Для цього тут який саме такий. Класичний приклад це Французька революція, да? яку, яку чомусь називають великою. Але ж це революція в крові. Там дійшло до того, як там ж, які гасла були гарні. братство, так? Свобода, рівність для людини. А чим це обернулось? Дійсно, ця пословиця, що благі наміри ведуть куди? В пекло, в ад. Благі наміри людини, яка сама по собі хоче вирішити. І вони дуже гарно це проілюстрували. По-перше, потопили в крові. Братів, тому що дворяни, да, духовенство, не мали права на життя. Їх просто вбивали. А хто врятувався втік в еміграцію і так далі? Там дуже багато жахів було. Тепер дивіться, оця гільотина, да, оцей ніж винахід доктор мільйона, лікар. Чисто французький винахід, оця, що падає зверху, відрізає голови. Вони напрокат брали оцюну. Вона їздила з міста в місто. Настільки багато вбивали людей, різали ці голи. Будь ласка, до якого безум'я це все довелося. А яка була мета? Взагалі церкву анулювати. Буде тільки держава, побудована на задах оцього братерства, і рівності і свободи. І бачите, які там були реформи повністю, анулювати що? Церковний календар. Там же у них свій календар був, там всякі ці. Термідори і так далі. Тобто повністю хотіли. А що календар це по суті, ну як вам сказати, це життя просто у часі, церковне життя. Відмінити календар, відмінити ці всі установи і так далі, знищити монастирі. Була така спроба трагічна. Ну, звичайно, як вам сказати, до якоїсь кульмінаційної точки це безум'я доходить, а потім що? Воно припиняється все-таки. Як припинилося французьке безум'я цієї свободи? Приходить диктатор да, Наполеон, і він такою диктаторською рукою, що це безум'я припинив. Церква залишилася, якою вона не була, і так далі. Потім ми можемо привести вже паралельну історію вже ближчою до нас. Також оці революції які були, також церква була на межі по суті фізичного винищення. Ось напередодні Другої світової війни. Статистика була ну, просто жахлива. Залишилось декілька єпископів, які там під присмотром контролюються. Більша частина священика або вбита, знищена, або поміняли професію, тому що інакшого виходу не було. Більша частина церков зруйнована повністю або перетворена на інші, для іншого призначення і так далі. Тобто було просто колосальне спустошення. Колись, ну скажімо, християнський простір, який він не був, перетворився, ну, таке жахливе явище, що все було знищено, навіть зірвали оцей храм Христа Спасителя, так, ну це також історія дуже показова. Бачите, якщо порівняти, якщо так навіть історики ставлять питання, от у німцю є Кьонський Собор, знаменитий, Кльонський Собор. Це їхня історія, особлення їхньої історії, це їхня слава і так далі. Чи можна собі уявити, що вони зірвали цей собор? Це уявити неможливо, розумієте? А собор Христа Спасителя це також було особлення історії. Як же він будувався? Там навіть була постанова на кошти народу, покупці збирали уособлення, але зірвали, будь ласка, бачите? До чого ж ішла ситуація до тої кульмінації, що церква взагалі-то. Зникне, як історичне явище. Але що? Доходить до цієї критичної точки і починається відродження. Війна... Нова сторінка, нове відродження. Нова сторінка. Бачите, як це повторюється, Так що оце співвідношення між церквою і державою, воно трагічне. Тому що інколи держава що? Робить спробу взагалі відмовитись від церкви або знищити її, як були спроби. Але сам Спаситель що сказав? Врата, да не одоліють, щоб не відбулась. Царка буде, вона буде виконувати свою місію. Ну а співжиття з державою, воно взагалі тут трагічне. І сам Спаситель сказав, що царство моє не відмірась його, і держава взагалі його то не розуміє, не сприймає. А якщо сприймає, то тільки в своєму обмеженому контексті, або використати для чисто примітивних своїх прагматичних цілей, або знищити як противника. Ось. А якщо навіть існує ну ця гармонія більш-менш, то вона набуває також таких форм, які потім приводять до знову небажаної кульмінації. Важко системи. це назвати симфонією, до таких форм, яку важко назвати так. симфонією. Як це сталося з Візантійською імперією, яка також припинила своє існування? Тому до якого висновку ми приходимо, що оця. Поєднання цих двох скло, взагалі, воно трагічне. Історія нам свідчить і старозавітно, ми навели деякі приклади, як ще ці держави. І вже в християнський період які трагічні події відбувалися. Так, що яким ми можемо висновок зробити, що оце співіснування воно завжди буде мати такий трагічний відтінок. Тому що царство не міресь його, воно, в принципі, не може бути ідеально поєднано. У таку симфонію, тому що в такому випадку держава має стати церквою у повноті цього розуміння. Але ми знаємо, що, на жаль, це нереалістично. Дорогі телеглядачі підходить до завершення нашої телепередачі, бачимо, що дійсно тема досить складна, актуальна, наразі актуальна, то дійсно нам, для нас завжди важливо Євангеліє. Євангеліє важливо. Чому? Тому що це откровення, відкриття, коли сам Господь промовляє те, що нам важливо, і те, як нам трежить, то ось ці слова. Царство ми ні от міра сього». Да. тобто це слова самого Христа. Бачите, Якщо ще продовжити цю тему, то ну, як було вирішено взагалі то питання? Тому що були релігійні війни, які також були жахливим, от згадати цю Варфоломіївську ніч, коли католики вбивають протестантів, ті, відповідно, їм відповідають цілі області, просто знищені. І тоді до якого висновку прийшли ну, таким своїм людським розумом, що давайте так зробимо. Хай держава виконує свої функції, які? Ну, зробити більш комфортним земне буття, ну наскільки це можливо, а вже. Церковне життя хай залишається приватною справою. Будь ласка. Це, ну, можливо, як вважають, саме оптимальне рішення, щоб держава взагалі-то не вмішувалася в церковний простір, тому що нічого доброго вона там не зробить, якщо по-своєму почнеш це розуміти робити. Ну, а сама церква, хай також в якійсь мірі дистанціюється від державного будівництва, тому що тут також будуть витикати певні такі складнощі. Коли папа захоче бути і імператором, ну і так далі. На цьому до зустрічі, до наступних телепередач.